дати на питання, щоб це було цікавіше для вас. Але говорячи про тему, то тут треба декілька речей пам'ятати. Та боротьба, яку веде зараз Україна, це не суто територіальна боротьба, навіть не настільки і не тільки територіальна боротьба, радше ідеологічна, яка стосується вибору між радянським способом життя та тим, що прагне, до чого прагне Україна, відкрити суспільство, європейські стандарти життя, відкрити демократичне, вільне суспільство. І, звичайно, ця боротьба не завжди є очевидною. Ви знаєте, що люди в Донецьку, на Донбасі, я чимало відвідував Донбас і більш-менш розумію природу подій там. Це не етнічне питання, оскільки є регіони там, де люди говорять українською, але підтримують Путіна. І більшість військових на боці української сторони, російськомовні. І тут треба зрозуміти, що це не етнічне питання і не мовне питання. Ми маємо справу. Тут, між іншим, я був вчора на матчі, коли грав Дніпро-Дніпропетровськ у Варшаві. Більшість вболівальників Дніпра були російськомовні, навіть співали відому пісню про Путіна. Це російськомовні люди, які чітко знають, з чим і проти чого вони борються. З іншого боку, люди на Донбасі, вони не говорять, що вони проросійські, але вони борються за радянське минуле, за цей спосіб життя. Коли я в 90-х приїжджав до Києва, мене завжди дивувало, що тут ходять трамваї, світло є, люди прогулюють собак, а у нас не було світла, не було електрики, були бійки на вулицях, сепаратизм і таке інше. Я дивився на Україну, і ти бачиш, яка в них порядок і стабільність, навіть заздрив. Це виходить, що боротьба з радянським минулим дійсно пов'язана із кровавою. Це все рівно, як дістаєш із морозилки м'ясо, спочатку нічого, а потім розмерзається і може завонятися. То так і так, в країнах, які починають боротися з радянським минулим, завжди, як правило, виникає насилля. І тут питання не тільки в тому, щоб познімати пам'ятники Леніна. Це спосіб життя. Росія має і м'яку силу, яку вона використовує, але також для України небезпека не тільки сила та м'яка сила, що застосовується Росії, а занадто повільний процес реформування і неефективність системи управління, і корупція, і таке інше. Це те, що ми успадкували від Радянського Союзу. І коли люди починають проти цього боротися, Путін сприймається як боротьба проти нього. Тому от корупціонери і олігархи в Україні – його природні союзники. І все те, що асоціюється з колишнім, з минулим, це за визначенням союзники Путіна. Донбас – це не етнічне питання. Річ в тому, що люди відчували себе відчуженими від держави. В Криму вони відчували відчуженими від України, і прогрес, який показував Україна, був для них недостатньою. А коли це відбувається, тоді з'являється вакуум, який заповнює Путін із своїми діями. І Україна дійсно повинна рухатись вперед і створювати можливості для людей, показувати, що Україна – це країна, якій демократія принесе кращі результати, соціальні ліфти, поліпшення соціальних рівнів життя, якості життя і таке інше. Тож, ми маємо фронт на війні, так би мовити, але головний фронт тут пролягає
лінія фронту в Києві, в Одесі, в Харкові, як відбуваються держзакупівлі, як проводяться закони, як довго оформлюються документи, скільки коштів вкрали чи не вкрали під час якоїсь угоди. Це те, що створює проблеми. Якщо ви позбудетесь цих проблем, ви позбудетесь Путіна. Путін – це більше, ніж людина. Путін – це спосіб мислення, це спосіб життя, якщо хочете. Саме тому ми гадаємо, я говорю про Грузію, що ми рухаємось в правильному напрямку. І багато хто говорить, що Саакашвілі не сповна розуму, оскільки він весь час говорить про Путіна критично і може дозволити собі критикувати. Чому ми до сих пір маємо погані дороги? Чому ми маємо досить повні кишені у якихось бюрократів і порожні кишені людей? Я подорожував автобусом, наприклад, до Донецької. Хочу сказати, що дороги далеко від ідеальних. Тому російське телебачення завжди знаходить аудиторію там, де життя далеке від процвітання.